У Виноградові триває реконструкція центральної площі міста. На цьому етапі зроблено багато клопіткої роботи. Попереду ще виконання багатьох важливих завдань. Постало питання демонтажу світильників та лавок у парку. Інцидент стався 22 липня. Без відповідного дозволу невідомі молодики почали проводити роботи з демонтажу вуличних ліхтарів на площі. Троє молодих людей болгарки срізають стовп. Один стовп вже лежав упакований в грузовик, і от з вторим вони возились. На мої вопроси, що хто вони, зачем вони це роблять, з чого вони вдруг спілюють столби в місті, вони сказали, що їх відправили, документів ніяких немає, хто їх відправив, вони сказати не хочуть. Ну і все, я визвав поліцію, а далі приїжджали люди. Відкрите уголовне діло, далі розбираються. Доля повалених стовпів повинна вирішуватися у встановленому законом порядку. Вони перебувають у власності міста, хоча й були колись подаровані меценатами. Вони зараз під розписку, яка в поліції передана на відповідальне хранення на час проведення розслідування. Ну а далі, я думаю, що будуть передані в ЖКХ, там, де вони повинні бути. А далі вже город рішить, буде виконком і рішать, куди їх переміщати, списувати ли їх, або передавати їх там, в парк, наприклад, або в якесь інше місце в місті поставити. Без дотримання жодних процедур, не кажучи вже про наявність відповідних дозвільних документів, демонтаж світильників самовільно почали здійснювати. За роз'ясненнями щодо цієї ситуації звернулися ми і до міської ради. Всі ми знаємо, що зараз проводиться реконструкція площі Миру, сквера нашого, і там, само собою, розміщені зараз ліхтарі, лавочки, які потім в подальшому підлягають демонтажу і можливого встановлення їх у іншому місці, спеціально відведеному Виноградівською міською радою. Як з'ясувалося, депутатське звернення щодо врегулювання цього питання дійсно є. Однак є і чітка відповідь на нього. Питання подальшої експлуатації лавок та ліхтарів, які заплановано демонтувати під час реконструкції площі Миру, буде розглянуто на черговому засіданні виконавчого комітету Виноградівської міської ради. Да, є звернення до Виноградівської міської ради, поступили звернення депутатів щодо можливого переустановлення цих ліхтарів чи лавочок, але ми їм відповіли, ви бачите, є тут офіційні документи ще у травні місяці, що поки що рішення міською радою не прийнято, тобто вони ще всі знаходяться на місцях, і після того, як будуть прийняті рішення або виконавчим комітетом, або іншим органом, тоді можна буде демонтувати ці світильники, лавочки і відповідно встановити на іншому місці, так як балансоутримувачем є Виноградівська міська рада. Вчинили протиправні дії ніби з благородною метою, заявляє Артур Івашко у своєму дописі у соцмережах. Однак про те, що відповідь на свій запит він таки отримав і законних підстав для початку цих робіт у нього немає, чомусь замовчує. Саме рішенням виконавчого комітету у подальшому буде визначатися спосіб і терміни демонтажу ліхтарів. На сьогоднішній день це рішення ще не прийняте. З цього випливає, що проводити демонтажні роботи було незаконно.